заробітної плати. Ви знаєте, що в минулому році мінімальна заробітна плата була 3200, в цьому році 3700. І виключно за рахунок різниці в цій сумі відбувається ріст поступового податку на доходи фізичних осіб і військового збору. Тепер основні пріоритетні напрямки нашої роботи на Буковині, я думаю, що не тільки на Буковині, а й в загальному нашої держави. Ну, перший напрямок – це реалізація робочої сили і ліквідація такого, ну, я хочу це гнетне явище, виплата заробітної плати в конверт. Даний напрямок роботи, він є вже пріоритетним на перший рік, і з кожним роком він стає все острішим і острішим, тому що зі створенням об'єднаних територіальних громад їхній бюджет формується фактично на 80% від поступу даного податку. Якщо взяти маленький приклад такий, як яку шкоду наносить виплата заробітної плати в конвертах, то з такою невеликою зарплатою 4 тисячі гривень недоутримується податок на доходи фізичних осіб і військового збору в розмірі 780 гривень, єдиного соціального внеску в розмірі 880 гривень. За 5 місяців було легалізовано працівниками Державної фіскальної служби головного управління нашої області, було легалізовано більше тисячі людей. Взяти сумарно, то за 5 місяців поступило в бюджети всіх рівнів близько 780 тисяч податком доходу фізичних осіб разом з військовим збором і 880 тисяч єдиного соціального внеску. А якщо ми будемо збільшувати кількість робочих місць в такій прогресії, то відповідно будуть збільшуватися надходження податку на доходи фізичних осіб. Чому так гостро питання стало в цьому році? Ну, вам всім відомо, що як і місто Чернівці, так і вся Буковина, вона таким стала за останні роки зріс такий туристичний потік до нашого краю. І зараз це всі відмічають. Для того, щоб побувати на нашій території, відповідно, треба десь поселитися, треба десь і похарчуватися. А якщо ми візьмемо, що в наших готелях фактично відсутні наймані працівники і в наших рестораціях, то ми бачимо, що не буде кому і поселити, не буде кому і покормити. Тому зараз ми підписали розпорядження про активізацію робочих груп, які створені при райдержадміністрації, при міській раді міста Чернівці, міста Новодністровська, для того, щоб збільшити можливість виходу до суб'єктів підприємської діяльності і на їхні об'єкти, і робити акти обстеження. Тобто ми не будемо робити такі перевірки, а спільно з іншими державними службами, залучаючи до цього і місцевих активістів, залучаючи до цього і голів районних спілок підприємців, щоб все це було прозоро і всі це бачили. І будемо ходити на об'єкти підприємської діяльності і намагатися найбільше реалізувати робочих сил.